3 вересня церква вшановує пам'ять апостола Фадея, преподобного Авраамія Смоленського та мучениці Васи. Апостол Фаддей був з числа 70 обраних апостолів. Він народився в сирійському місті Едесі. Одного разу, прийшовши до Єрусалиму на свято, він почув проповідь святого Йоанна Предтечі і, прийнявши від нього хрещення в Іордані, залишився в Палестині. Побачивши Спасителя, Фаддей став його учнем і був обраний Господом до числа тих 70 учнів, яких він послав по два на проповідь в міста і місцевості, котрі сам мав намір відвідати. Після вознесіння Спасителя на небо, апостол Фаддей благовістив в Сирії Месопотамії. Він прийшов з проповіддю Євангелія в Едеси і навернув до Христа князя Авгаря, народи жерців. Проповідь свою він стверджував багатьма чудесами, поставив священників і влаштував Едеську церкву. Князь Авгар хотів нагородити апостола Фадея багатими дарами, але той відмовився і пішов з проповіддю в інші міста, навертаючи багатьох язичників до християнської віри. Він мирно помер у 44-му році. Преподобний Авраамій Смоленський, проповідник каяття і майбутнього страшного суду, народився в середині 12 століття в Смоленську від багатих батьків, які до нього мали 12 дочок і молили Бога про сина. З дитинства він ріс у страху Божому, часто ходив до церкви і мав можливість вчитися з книг. Батьки сподівалися, що їхній син одружиться і продовжить рід, але він шукав іншого життя. Після їх смерті, роздавши все майно монастирям, церквам і бідним, преподобний ходив по місту в лахмітті, благаючи Бога вказати шлях спасіння. Він прийняв пост в монастирі Пресвятої Богородиці і почав старанно займатися переписом книг, знаходячи в них духовне багатство. 30 років трудився він в обителі, допоки ігумен не переконав його прийняти сан пресвітера. Преподобний кожен день звершував божественну літургію і виконував послуг духівника для братій та мирян. Невдовзі слава про преподобного Авраамія стала ширитися, і він мусив перейти у Смоленський Христовоздвіженський монастир. На пожертви прочан святий Авраамій прикрашав соборний храм бідного монастиря іконами. Святий невтомно проповідував в церкві і тим, хто приходив до його келії, розмовляючи із багатими і з бідними. Міська знать зводила на нього наклепи в розпусті та єресі. Дехто навіть пропонував втопити або спалити подвижника. На суді в князя і єпископа преподобний відкинув всі брехливі звинувачення, але, незважаючи на це, йому заборонили звершувати богослужіння і перевели в колишній монастир на честь Пресвятої Богородиці. Страшна посуха була Божою карою за несправедливий суд, і лише коли святитель Ігнатій попросив вибачення у преподобного Авраамія, то дозволив йому служити проповідувати, дощ напоїв Смоленську землю. Святитель Ігнатій побудував новий монастир на честь положення ризи Пресвятої Богородиці і доручив в ньому настоятельство преподобному Авраамію. Багато було бажаючих вступити під керівництво преподобного, але він приймав їх ретельно вивчаючи і після великих випробувань, так що в його монастирі було лише 17 братів. Помер преподобний Авраамій, проживши в чернестві 50 років. Вже наприкінці 13 століття церква вшанувала його в лику святих. Страшна монголо-татарська навала, що стала карою Божою за гріхи, нагадали людям заклик преподобного Авраамія Смоленського до покаяння і про пам'ять страшного суду. Мучениця Васа з синами Феогнієм, Агапієм і Пистієм жила в місті Едесі Македонській і була одружена з язичницьким жерцем. З дитинства вона була вихована в християнській вірі, яку й передала синам. Але її чоловік доніс правителю на свою дружину і дітей. Всі вони, незважаючи на погрози, відмовилися принести жертву ідолам. Тоді на очах у матері стали катувати дітей одного за іншим. Нарешті почали мучити й молодшого сина Пистія. Мати не переставала надихати їх до терпіння у стражданнях за Христа. Тоді юнакам відсікли голови. Святу Васу ув'язнили і морили голодом, але ангел підкріплював її небесною їжею. При наступних муках вона залишалася неушкодженою від вогню, води і звірів. Коли її привели в язичницьке капище, вона розбила статую Зевса. Тоді мученицю кинули в морську безодню, але несподівано для всіх підплив корабель і святу підняли на нього 3 світлоносних чоловіка. Через 8 днів свята Васа сама зійшла з корабля до правителя острова Алон, що в Мармуровому морі. Після биття палицями їй відсікли голову.